Вони потрапили на строкову службу ще до повномасштабного вторгнення і досі не можуть звільнитися через війну. Нині виконують завдання у прикордонному загоні на Закарпатті. Ще зовсім юні, але по-дорослому відважні. Мар'яна Мартин спілкувалася з військовими. Фрозен, Кіндер, Джокер та Йончі. Найстаршому 22 роки, наймолодшому 19. Ці четверо друзів із різних куточків України опинилися на Закарпатті торік у березні. До того проходили строкову службу на Харківщині. На початку війни їх перевели у Чопський прикордонний загін. Були затримання вже після війни, тому що до війни я служив на Харківщині, границя з Білгородом. Цієї весни дізналися, що можуть поїхати у відрядження. Не до моря чи в Карпати, а у зону активних бойових дій. З того часу не припиняли оббивати пороги керівництва. Я ходив до начальника, просив, щоб мене прийняли. Мені багато разів відказували, так як сказали, що строковики не мають права, їм не дозволяють. Але, так сказати, я добився свого. Зрештою, у червні у складі групи з 20 строковиків відправилися на спеціальні навчання. І вже на початку липня були на позиціях. Ми там були також 3 місяці. Їздили на закріпи позиції, на штурми їздили. Потім було ще 200-х наших витягували. Страшніше було туди поїхати, а там вже як туди поїхав, то вже як та страх на заднє місце. Найважче це морально, це все, типу, усвідомити, коли ти там знаходишся, коли там ворог там біля тебе там за 10-20 метрів в посадках. Йончі не зупинило навіть поранення, яке отримав на навчаннях, нічого не сказавши ні батькам, ні наречені. До слова, який зробив пропозицію за кілька днів до від'їзду. Дівчина узнала сама перша, потім узнала сестра, старша мене. Мама до сих пор не знає. Мені це було дуже тяжко. Я тоді знаходилася у повному розпачі, але це був його вибір, і він вчинив як справжній чоловік. І я цим дуже пишаюся. Ночі в окопах страшенна спека, постійні вибухи, обстріли, ракети, міни, контузії. Було важко, але до боїв, кажуть, швидко призвичаїлися. Найважче – втрачати друзів. Із команди 20 строковиків двоє не повернулися. От такі краєвиди під Бахмутом. Служили на Донецькому напрямку – Бахмут, Андріївка. Доводилося брати участь у штурмах. На одному із таких завдань Фрозен отримав поранення. Давай, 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 давай! Давай, давай, давай! Осколки і досі в нього в нозі. Неодноразово потрапляв у небезпечні ситуації і Кіндер. Хлопець тричі контужений. Коли приїхав у зону бойових дій, вже мав підписаний контракт. Хлопцю було всього 19. Сам із Херсона, каже, отримав неабиякий досвід. Кіндер, що скажеш? Ти бачиш штани? Гараж, тупо пізніше. Більше не кидай мене, блядь, дозволи. Третій виход, це мав бути штурм, але ми не доїхали. На штурм ми підірвались на бехі на противотанковій міні. Яскара мотав, у нього було осколочне ранення в ногу, у нього була рука простріляна, і я йому накинув турнікети, затампанірував рану, наклав ізраїльський бандаж. І на носілки, і на івак його витягували. А ще Кіндер зрозумів, його майбутнє – кар'єра військового. В березні планує розпочати навчання на офіцера. Із нетерпінням чекає на дембель і Фрозен. Але не для того, щоб поїхати додому, у Запоріжжя. Хлопець теж мріє про службу у ЗСУ. Ми всі давали обов'язок на присязі захищати цілісність і суверенітет України. І не треба чекати, я вважаю, коли нас, так сказати, викличуть. Ми вже повинні. Війна вже почалась, і ми повинні зараз її захищати. Ці хлопці ще зовсім юні. Вони могли продовжувати службу у прикордонних нарядах на Закарпатті, чекати дембель, насолоджуватися молодістю. Та все ж обрали інший шлях. Всі вони родом із областей, які постійно під обстрілами. І кажуть, готові на все, аби їхні рідні жили вдома під мирним українським небом. Побажав, щоб найшвидше це все закінчилося, щоб всі ті, хто зараз на передовій, щоб повернулися скоріше живими додому, там до своїх близьких, рідних. З вірою у перемогу і ЗСУ. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».